Обидві події сталися практично в одному місці – на вулиці Шевченка. 11 січня патрулюючий центр міста міліцейський патруль звернув увагу на підозрілу поведінку молодика, який усіляко намагався уникнути зустрічі з правоохоронцями. Чоловіка зупинили і провели особистий огляд. Даний мужчина був встановлений і проведений вуличний досмотр, в ході якого в пакеті, знаходящегося у нього в руках, под продуктами питания и личными вещами был обнаружен бумажный сверток с веществом растительного происхождения зеленого цвета в высушенном и измельченном виде. Внешне похож на наркотическое средство «каннабис». Молодик намагався виправдатися, запевняв, що наркотики не вживає. Коноплю зірвав ще влітку і зберігав особисто для себе. За словами правоохоронців, потенційних порушників закону розпізнати неважко навіть у натовпі. Такі люди при зустрічі з снарядом міліції намагаються ізбіжати з ними прямого зіткнення, міняти рухання своє, намагаються уйти в сторону. Ті люди, які потребують наркотичні вещества, легко розпізнати по внешнему виду, покрасневшие глаза, неадекватное поведение, неприятный внешний вид. Ще одного любителя марихуани міліція затримала теж на вулиці Шевченка ввечері 13 січня. При личном досмотре в нижнем белье было обнаружено три бумажных свертка, в которых находилось вещество растительного происхождения зеленого цвета в высушенном и измельченном виде. На вопросы сотрудников милиции задержанный пояснил, что данные свертки он нашел и решил оставить их себе, так как ранее употреблял наркотические средства для поднятия настроения. Вилучені речовини відправлені на експертизу, за результатами якої ухвалять рішення про порушення кримінальних справ. За зберігання наркотиків чоловікам загрожує 3 роки в'язниці.